просить брехати. На засіданні Радбезу ООН Росію звинуватили в ескалації на Донбасі. МОЗ гарантує безпеку. Україна починає евакуацію своїх громадян з Китаю. Герої на фронті, переможці у спорті. Українські військові готуються до ігор нескорених. Про все це і трохи більше я, Ольга Торнер, розповім вам протягом 25 хвилин. Це новини на Інтері. Вітаю. Під час важкого бою учора на Луганщині загинув 22-річний Максим Хітайлов. Він був бійцем 72-ї бригади чорних запоріжців. Воїн отримав смертельне поранення під час спроби окупантів прорватися в районі спостережного пункту поблизу хутора Вільного. Максим був родом з Полтавщини, у війську служив гранатометником. Напередодні ім'я Максима Хітайлова прозвучало на засіданні Радбезу ООН. Представник України Сергій Кислиця показав усім присутнім фото загиблого героя. Це засідання скликали на прохання Росії, яка намагалася звинуватити українську сторону у невиконанні Мінських угод. Але представник Москви після виступу почув на свою адресу «досить брехати». За підсумками засідання, Бельгія, Естонія, Франція, Німеччина та Польща виступили на підтримку України. У заяві йдеться, що Росія фінансує та постачає зброю самопроголошеним ДНР та ЛНР і порушує фундаментальні принципи міжнародного права. Як Україна відстоювала свої позиції, дивіться далі. Це 22-річний Максим, якого вбили сьогодні кулями, які постачає Росія. 22-річний Василю Олексійовичу, моєму сину приблизно стільки ж років. Росія і далі реалізує стратегію ескалації на Донбасі та грубо порушує взяті на себе зобов'язання у рамках Мінських угод. Таким був головний меседж заступника міністра закордонних справ України Сергія Кислиці на засіданні щодо України у Радбезі ООН. Дипломат наголосив, що Кремль повністю зневажає угоди, вироблені спільними зусиллями лідерів Нормандської четвірки. Повністю зневажаючи угоду, укладену торік у грудні лідерами Нормандської четвірки, протягом останніх двох місяців наші позиції були обстріляні понад 400 разів. З початку цього року 13 українських військовослужбовців були вбиті і практично 60 поранені. Чи може хто-небудь назвати це замороженим конфліктом або конфліктом низької інтенсивності? Це війна, єдина, що триває у Європі. Повномасштабна війна, яку розв'язала Російська Федерація. Представник Росії в ООН Василь Небензя укотре наполягав на тому, що російських підрозділів на Донбасі немає. Мовляв, навіть представники ОБСЄ їх там не виявили. Тоді Сергій Кислиця згадав про росіян, які зараз обіймають ключові керівні посади на окупованих територіях. Щоразу, коли нагадують Росії про мінські зобов'язання, Москва переводить стрілку на Україну і каже, що ми маємо вести прямий діалог з представниками двох так званих місцевих влад у тимчасово окупованій частині Донбасу. Але про кого йдеться? Хто вони? Наскільки місцевим є нещодавно призначений так званий виконувач обов'язків голови уряду Донецька Володимир Пашков? Громадянин Росії, який народився у Сибіру, випускник російського військово-морського училища і донедавна віце губернатор Іркутської області. Досить брехати, закликала росіян представниця Британії при Радбезі ООН Карен Пірс. Зокрема, постачати сепаратистам техніку та особовий склад, а потім заперечувати свою причетність до конфлікту на Донбасі. Британія та її союзники повністю підтримують наміри пана Зеленського завершити конфлікт та важливі кроки, які він робить, щоб досягти миру дипломатичним шляхом. А Росія замість того, щоб стримувати своїх маріонеток, надає їм військових і техніку. Єдина мета Кремля – підірвати суверенітет і територіальну цілісність України. Вони хочуть, щоб Москва, а не самі українці, визначали майбутнє України. Постійний представник Німеччини при ООН Крістоф Гойсген згадав Будапештський меморандум. Зокрема, про те, як 1994 року Росія взяла на себе зобов'язання захищати територіальну цілісність та суверенітет України в обмін на відмову Києва від ядерної зброї. А натомість скористалася ситуацією після втечі екс-президента Януковича та вторглася в Україну. З огляду на те, як російський колега прокоментував мої зауваження, я хочу дати коротку відповідь на запитання. Чи вірю я, що сепаратисти у Донецьку та Луганську – це маріонетки Кремля? Так, я вірю у це. Дякую. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер.
Сьогодні з ініціативи України Генеральна асамблея ООН проведе спеціальне засідання щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях України. У дискусії візьме участь міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. Також він зустрінеться з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутерішем та головою 74-ї сесії Генасамблеї ООН Мухаммадом Банде. Ворожі обстріли на Донбасі не вщухають. Сьогодні окупанти атакували позиції армійців на півдні Донеччини. Випустили по Лебединському 15 мін, минулося без втрат. Загалом за добу зафіксовано 22 обстріли з боку окупаційних військ. Одного бійця поранено. Напередодні на Луганщині російські найманці здійснили найбільшу з 2018 року атаку і намагалися перетнути лінію зіткнення. Били з артилерії, танків та мінометів. Під ворожий вогонь потрапили захисники Березового, Кримського, Новотошківського, Хутора Вільного та Золотого 4. Українське військо зазнало втрат. Один військовослужбовець загинув, шестеро поранені. Усі бійці отримали необхідну хірургічну допомогу і готуються до евакуації в один із військових клінічних центрів, повідомили у штабі. У Миколаївській області зіштовхнулися вантажівка та автобус «Одеса-Київ». 17 людей травмовано. Автотроща сталася вночі біля селища Криве Озеро. В автобусі було 39 пасажирів. Від потужного удару передню частину автобусу зім'яло. Рятувальники змогли деблокувати водія. Він в тяжкому стані в реанімації. Водій вантажівки не постраждав. Україна розпочинає евакуацію своїх громадян з Піднебесної. Чартерний рейс, який вночі вилетів з Києва, приземлиться сьогодні в місті Ухань о 10-й вечора. Назад до України, за попередньою інформацією, порт повернеться в четвер о 8-й ранку. Крім півсотні українців, до Києва доправлять 25 іноземців. На борт допускатимуть лише повністю здорових громадян, які попередньо підписали згоду на евакуацію. Пасажирів постійно супроводжуватимуть медики. Після прибуття на евакуйованих чекає двотижневий карантин. Де саме розмістять людей, досі невідомо. У МОЗі укотре наголосили, загрози для самих евакуйованих та решти українців немає. Український уряд, українська влада своїх громадян в біді, в небезпеці не залишає. Ми повністю працюємо і готові до забирання і евакуації українських громадян до України. Ми повністю діємо згідно інструкції, яка затверджена оперативним штабом уряду. Після повернення літака в ньому буде проведена дезінфекція відповідно до вимог усіх міжнародних правил та стандартів. Дезінфекція буде проведена силами лабораторного центру МОЗ України. Тому цей літак надалі зможе абсолютно спокійно виконувати поставлені на нього завдання. Також на борту всі пасажири забезпечені засобами індивідуального захисту, і члени екіпажу та супроводжуючі особи також у повному обсязі забезпечені цими засобами. Закінчився карантин на судні «Diamond Princess». Пасажири вже почали сходити на берег. Лайнер два тижні стояв біля японського порту Йокогама. Тим не менш, напередодні на судні повідомили про 88 нових випадків зараження. Здорових пасажирів готують до евакуації. За українцями вже вилетів лайнер української авіакомпанії SkyUp. Із пересадкою в Алматы в Ухані літак приземлиться близько 10-ї вечора. А от в українському Львові буде вже завтра зранку. Більше у сюжеті Олени Абрамович. Це президентський борт Південної Кореї. Саме на ньому летітимуть додому корейці, які провели два тижні на судні «Diamond Princess». Із 14 громадян на репатріацію зголосилися п'ятеро. Більшу кількість співвітчизників очікують у Гонконгу – понад 300. За ними відправлять два літаки, а вдома розмістять у новозбудованому карантинному центрі. Вони вже провели 14 днів карантину на кораблі та пройшли тестування. Але після повернення до Гонконгу ми вимагатимемо від них відбути ще 14 днів карантину. І це обов'язкова умова.
Оголосили про евакуацію своїх громадян із Diamond Princess також США, Австралія, Канада та Італія. На борту наразі перебуває понад 3 тисячі пасажирів. Вірус підхопили уже 542 людини. Хворих зазвичай відправляють відразу до лікарень Японії. Тамтешні лікарі подумають випробувати на них ліки проти СНІДу. У Всесвітній організації охорони здоров'я водночас наголосили – не варто сіяти паніку. Нам треба вкрай обачливо використовувати такі слова, як пандемія. Ми вже говорили про це. Ризик у Китаї дуже високий, регіонально високий, і він великий у всьому світі. Але йдеться не про високий ризик пандемії, а про небезпеку того, що хвороба може поширитися далі. Паніки через коронавірус у Євросоюзі немає. Ніяких масок на обличчях і, звично, жваві вулиці. Єдиний випадок смерті тут був зафіксований у Франції, і це був літній китайський турист. Ну а громадяни ЄС, які підчепили хворобу, уже виписали з лікарень. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Депутати Волинської обласної ради припинили діяльність єдиної на всю область дитячої лікарні. Багатопрофільний медзаклад, де щорічно лікуються тисячі маленьких пацієнтів, приєднали до перинатального центру. Проти такої реорганізації вже виступив тисячний колектив лікарні. Чого бояться медики та чи не постраждають від таких реформ маленькі пацієнти, дізнавались наші кореспонденти. Обласна дитяча лікарня у Луцьку відкрилася ще 34 роки тому. Нині це єдина багатопрофільна установа, де лікуються всі діти Волині. Та невдовзі не буде і її. Сесія вирішила припинити, в дужках реорганізувати, діяльність юридичної особи вводити мову. Тобто нашої структури, в яку входить обласна дитяча лікарня, поліклініка і санаторій Дачний. Передати нас підпорядкування перинатального центру і все майно вилучити, передати в рахунок перинатального центру. Таке рішення шокувало колектив лікарні. Кажуть, перинатальний центр будували як один зі своїх структурних підрозділів, а тепер він став їхнім правонаступником. Мало відкриватися єдина структура, потім їх від'єднали. Перинатальний центр утворили, а тепер якась логіка помінялася, і Кишенькова обласна рада об'єднує це все. Перинатальний центр у Луцьку запрацював лише півроку тому. Цей проєкт державі обійшовся у понад 200 мільйонів гривень. Натомість дитячій лікарні у цей час доводилося фактично виживати. Та попри все, керівництво лікарні змогло залучити понад 90 мільйонів гривень іноземних інвестицій. Вдалося оновити обладнання, операційні, відкрити 3 нових відділення і вже практично завершити підготовку до другої ланки медреформи. Установа майже на 90% готова до підписання, до контрактування послуг з НСЗУ. З припиненням діяльності нашої установи повністю припиняються всі дії всіх ліцензій. Саме через медичну реформу, пояснюють в облраді, Волинь не зможе фінансово утримувати ці 2 комунальні підприємства. Мовляв, вони розміщені на одній земельній ділянці, тож і функціонувати їм як одне ціле. Чому, власне, приєднання одної до іншої установи? Тому що почався процес заключення декларацій з НСЗУ, і тому ліквідувати структури ми не можемо, тому що не буде заключений договір. Працівники дитячої лікарні написали звернення до депутатів з проханням зберегти їхню лікарню як окрему медустанову. Рішення ж сесії оскаржуватимуть в суді. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Луцьк. Пошкоджені будівлі та автомобілі. У Німеччині шторм Сабіна завдав збитків на 675 мільйонів євро. За інформацією страхових компаній, із загальної суми 600 мільйонів євро піде на відновлення пошкоджених будівель, майна, а також комерційних і промислових підприємств. Ще 75 мільйонів виплатять по заявкам людей, які через негоду втратили автомобілі та інші транспортні засоби. А таких заявок вже понад 40 тисяч. Збиток від шторму Сабіна став 6-м за величиною для страховиків з 2002 року. Літак компанії Air Canada зміг благополучно приземлитися в аеропорту Торонто без одного з коліс шасі. Лайнер із 120 пасажирами і 5 членами екіпажу на борту вилетів з Нью-Йорка. Під час зльоту у нього відвалилося одне з 6 коліс шасі під правим крилом.
Відтак пілот при заході на посадку в Торонто запросив в безпечний коридор. До місця приземлення стягнули пожежні машини і рятувальників, але їхні послуги не знадобилися. Ніхто не постраждав. Грецьку столицю Афіни паралізував добовий страйк працівників громадського транспорту. Від учора не працює підземка, електрички і пароми. На маршрути не вийшли і водії автобусів. Люди зібралися під парламентом. Там сьогодні почнуть обговорювати пенсійну реформу. Заплановане нововведення обурило греків. В уряді запевняють, що хочуть зробити систему виплат більш стабільною і не прив'язаною до зарплати. Профспілки побоюються, що насправді влада планує укотре урізати пенсії. Цей закон схиляє систему соціальних гарантій у бік приватизації. Це стосується і пенсії, і охорони здоров'я. Буде втрачений сам соціальний характер виплат. Лише заможні зможуть жити пристойно. Уряд хоче позбавити нас права отримувати гідну пенсію. Вони планують зменшити її до 340 євро. Це буде щось на зразок соцдопомоги. Давно забуте минуле. В Афінському музеї показали давньогрецьких роботів і прототипи комп'ютерів. Чим ще світ має завдячувати Еллінам? Дивіться далі. Для давніх греків роботи уже були не в дивину. Ось це, наприклад, автоматичний прислужник винахідника Філона Візантійського і перший робот в історії. Його змайстрували в 3 столітті до нашої ери. Зазвичай він працював на народних гуляннях. Люди підходили до автомата, ставили кухоль у руку, і він наповнювався вином. Напій можна було розбавити водою. А під такі мелодії афіняни, мабуть, уранці зустрічали колісницю Геліоса на небосхилі. Це водяний будильник, винайдений Платоном. Щоб завести його, амфору наповнювали водою до певної відмітки. Чи не найбільше в музеї винаходів Герона Олександрійського. Його вважають одним з найвидатніших інженерів в історії. Автоматичні двері, які він змайстрував, греки вважали дивом і дарунком богів. Та весь секрет у складному підземному механізмі. Коли служителі храму запалювали вогонь, повітря всередині механізму нагрівалося і розширювалося. Єдиний вихід для нього – ось там, внизу. Повітря тисне на воду у сферичному контейнері. Вода перетікає по трубі до вази. Вона поступово наповнюється, стає важчою, перехиляє ваги з іншого боку, а вони вже ланцюгами тягнуть двері, і ті автоматично відчиняються. Перший у світі механічний театр «Ляльок» – теж справа рук Герона. Він вигадав і прототип парової турбіни. Парова турбіна Герона могла дати поштовх для створення першого парового двигуна і індустріальної революції загалом ще 2000 років тому. Знаменитий антикітерський механізм вважають прообразом комп'ютера. Складну систему дисків і зубчастих коліщаток використовували давні астрономи. Під капотом сучасного автомобіля ми бачимо купу болтів, гайок, гвинтиків і пристроїв. Усі ці речі вперше винайшли давні греки. Вони заклали основи для багатьох сучасних технологій. Панагіотіс Костанас з батьком і братом власноруч відновлювали всі ці механізми за давніми грецькими, арабськими і латинськими рукописами. Аби зібрати колекцію, витратили 22 роки. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Освітити темряву. У Копенгагені триває щорічний світловий фестиваль. Його зазвичай проводять у лютому, бо це найпохмуріший місяць у північній столиці. Цьогоріч на все місто сяє зелений маяк, нагадування про фест. Історичні пам'ятки, мости і канали прикрасили яскравими інсталяціями. Їх понад 6 десятків. А ще організатори закликають усіх до вечірніх пробіжок, аби встигнути побачити всі локації фестивалю. Наша подія як промінь сонця у цю похмуру пору року. Нас тішить, що завдяки фестивалю люди більше часу проводять на свіжому повітрі і спілкуються з друзями. Це навіть веселіше, ніж ми думали. Усе місто просто сяє. І люди теж, бо чіпляють ліхтарики просто собі на одяг. Залізна людина у небі над Дубаєм. Французький екстремал Вінс Рефет у реактивному костюмі піднявся на висоту в 2 кілометри над містом. Його літальний механізм оснащений крилом із вуглецевого волокна і 4 двигунами. Розігнатися можна до 400 кілометрів на годину. У небі француз провів близько 3 хвилин, потім на парашуті спустився на землю. Хоча політ видається невимушеним, позаду години тренувань. Рефет відпрацьовував повітряне шоу 500 разів.
Веслування на тренажерах, стрільба з лука та баскетбол на інвалідних візках. У Києві триває підготовка нашої національної збірної до ігор нескорених, які відбудуться за 3 місяці у Гаазі. Цьогоріч Україну представлятимуть 20 ветеранів. Як незламні готуються до змагань, бачила Катерина Сривкова. Я знаходився в розвіддозорі бригади. Під час мінометного обстрілу міна впала біля мене. Львівський десантник Віктор Легкодух воював у найгарячіших точках на Донбасі. Аж поки у 2014-му уламки ворожої міни не пошкодили спинний мозок. Сталося це неподалік Жданівки на Донеччині. Відтоді ходити Віктор не може. Втім, це не заважає йому займатися спортом. На іграх нескорених змагатиметься у веслуванні на тренажерах, їзді на ручному велосипеді та баскетболі на візках. До поранення, коли я ходив, я дуже любив баскетбол і грав в школі в нього. Але це нове для мене, бо на візку це зовсім інше. І коли в тебе поранення в хребет, ти не можеш тримати свій корпус. І якби треба набагато більше зусиль прикладати, щоб кинути м'яч, бо якби працюють тільки частина спини, руки і плечі. Важко повірити, але це лише третє тренування спортсменів у баскетболі на візках. Нашу збірну тренують американські коучі та учасники збірної США. Хлопці неймовірні. Це лише третій день тренувань, а вони вже можуть грати у баскетбол. Це дійсно великий прогрес. У спортсменів ще багато роботи, та я з нетерпінням чекаю на зустріч наших команд у змаганнях. Понад 5 років тому Іван Рудий зазнав численних осколкових та кульових поранень. Лікарі заборонили йому займатися спортом, та він каже, щасливий, що не послухався. Іван щойно дізнався, що його обрали капітаном збірної. Одна справа – відповідати за себе, інша справа – ще намагатись допомагати, нести відповідальність за інших членів своєї команди. Але тут мені пощастило. У нас неймовірно крутий колектив і всі підтримують один одного. Учасники збірної щодня приділяють близько 3 годин тренуванням. Разом тренуються на зборах. Нині тривають уже 2. Ми в собі, в голові тримаємо все одно медальний залік, але за рахунок того, що дуже сприятлива атмосфера в команді, ми бачимо серйозний і великий прогрес між першими і другими зборами суто спортивному результаті, тому я сподіваюся на дуже гарний результат. Ігри нескорених відбудуться у травні у Гаазі. За перемогу змагатимуться спортсмени з 19 країн. На попередніх іграх українська збірна завоювала 7 золотих та 10 срібних медалей. Катерина Сривкова, Валентин Біліч, новини, телеканал «Інтер». Пам'ять героїв Небесної Сотні та загиблих на українсько-російській війні згадували напередодні по всій Україні. Жалобні заходи у матеріалі моїх колег. В Чернівцях вшановувати героїв Небесної Сотні будуть 3 дні. Учні шкіл та гімназій вирізають паперових янголів на згадку про загиблих під час Революції Гідності. А вже після уроків школярі разом з волонтерами та студентами на центральному кладовищі. Саме тут поховані 2 героїв Небесної Сотні – Василь Аксенін та Олександр Щербанюк. Паперових янголів поклали на могили. І хочу подякувати тим дітям. Знаю, що якщо вони сюди прийшли, вони в їхніх сердечках є справді та любов до України, повага до своїх героїв. А в Запоріжжі згадують Дебальцевську операцію. Люди зібралися на алеї захисників України. В'ячеслав один із тих, хто брав безпосередню участь у тих подіях. Солдат-гранатометник 79-ї десантно-штурмової бригади дістав біля Дебальцевого своє 2-е поранення. Каже, сили були нерівні. Зокрема, тільки на наші 2 бетери, а це моєї 2-ї роти, те, що нас там залишилося тоді, вийшло 5 танків. Це 5-та танкова бригада була, Забайкальська. Зрозуміло, що їх було, м'яко кажучи, більше, ніж нас. Дебальцеве штурмували кадрові російські військові. За офіційними даними, там було до 8 російських батальйонних груп та артилерійських дивізіонів. За місяць запеклих боїв на Дебальцевському плацдармі полягло 179 українських захисників. Але Дебальцево показала, що українці готові воювати. Українці готові битися, відстоювати найцінніше, що в нас є. Наше майбутнє, нашу Україну. Події побіля Дебальцевого згадували і в Ужгороді. Військові Закарпаття з квітами пройшли пам'ятною ходою центральними вулицями міста. Бійців з позивними «Одеса» та «Пентагон» познайомила війна.
Пліч-опліч майже три тижні тримали оборону в місті. Виходять савушки їхні з її сторони, виходять танчики і по нас б'ють. На танчик лінія, поки ми чекали, техніка ламається, вибираєш. Тупо сидиш із автоматом як на танчиках. Як по тобі танк. Да. А танк не може навіть зробити нічого, бо тому що він не може навіть розвернути орудія. Люди на ньому сидять. Типу нас то поб'ють, як в Кірові. Наші втрати у тих боях обчислювалися сотнями. Найбільше їх було серед військових 128-ї окремої гірничо-штурмової бригади. На їхні могили поклали квіти. Люди чекають на перемогу. І вкотре нагадують, герої не вмирають. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер». Пам'ятаємо справжніх героїв України. Наш випуск закінчено. Перший інформаційний підсумок дня з Олексієм Фадєєвим. Дивіться о 17:40. Побачимося завтра о півдні. Бережіть себе.